Suda Ono, за контратаку. О, який прорив, небезпечна контратака Барселони. Аж поки, будь ласка, удар! Але потрібно заспокоїтися. Подивіться, яка швидкість. Подивіться, яка швидкість власної частини поля. І як він все це зробив. За безглузду сутичку. Удар! Чесно кажучи, тепер можна сказати, з одного боку можна було б сказати добре, що попереду ще чимало часу, аби спробувати ситуацію. У нас це погано, тому що...